Євромайдану в освіті. Маєте можливість зараз звернутися до української громади, яка стоїть і гріється на Майдані, навіть при температурі мінус 11 градусів. Я дуже дякую, для мене це дійсно велика. Дорогі мої рідні, дорогі сестри, дорогі українські народи, ми з вами. Дивіться, починаєте 12 годин по київській, у вас 4 години ночі. І я хочу сказати, що просто за київських героїв. І хочеться тут разом з вами, хочеться вас зігріти. Я живу на півдні Сполучених Штатів, а тут досить тепло зимою, я розумію, холодно зараз. Так хочеться вас зігріти, так хочеться бути з вами, так хочеться, щоб вийти до вас. І пробуємо тут все, що американський уряд щось зробив. Наприклад, вчора я кілька разів і багато інших туди нас звертаю до сенаторів для того, щоб вони звернули увагу Білого Дому на те, що робиться в Україні. До речі, вчорашня заява Білого Дому досить різна адміністрація Обами. Адміністрація Обами яка не робить різні міжнародні заяви. Змогли прибрати перше слово поцілу. Я думаю, що були боротьби, тому що така заява була зроблена, зіграли багато звернень української влади з Сполучених Штатів. І вчора ввечері я написав лисий стіл особисто кілька сенатору. Послав їм посилання на лінки, де вони можуть подивитись відео, що ці нелюди у формі Пімбергута робили Дружевського вчора з простими людьми, з журналістами. Просто має стіл, це факти, які ці нелюди. Каже, їх можна порівняти з ізраїльськими чи з сталінськими катами. Друзі, дорогі рідні, ми віримо в вашу перемогу. Віримо з першого дня. Ми саме це до того. Повірте, що всі нормальні люди, всі прогресивні люди, всі в цивілізованих країн зайдуть. Я як професор в університеті, мене в американські студенти дуже багато питали. Кожен день, що чи робить, побачиться, особливо, що щось по телебаченню. Запитують, які молоді люди запитували, чим вони можуть допомогти, що вони можуть зробити. Весь світ вага. Абсолютно віримо, що Україна переможе, що народ переможе. І я хочу вас відняти, хочу вам близько зупинитися. Слава вам всім, слава Україні. І пам'ятайте, разом переможемо обов'язково, разом до перемоги. Ігоре, що планує зробити українська спільнота в Америці для того, щоб уряд Сполучених Штатів все-таки ввів санкції проти урядовців України? Я вже казав, що не треба такий механізм, щоб санкції можна ввести тільки в уряд. На уряд треба робити тиск. І дуже таким важливим цьому тиску може бути звернення до сенаторів, оскільки кожний штат Америки має двох сенаторів. Значить, треба звернутися до сенаторів, що ми робимо. І, до речі, напевно, що кілька днів тому сенатор Маккейн, сенатор Карден, вони запропонували поширити акт Магніцького, це кілька закон, який був прийнятий в минулому році, проти порушників прав людини в Росії і весь світ, і в тому числі в Україну. І якщо це буде зроблено, я сподіваюся, що це буде зроблено, бо акт Магніцького був прийнятий Конгресом Сполучених Штатів фактично одноголосно. Український можливий світ від Януковича до Зюганіна, і всі, хто хвилює, і всі ці нелюди автоматично підпадуть в ПЦР. І не тільки їм буде заборонено їхати в Америку, а всі рахунки по всьому світу, і у них в американських доларах підпадуть в ПЦР. І ми будемо робити все можливе для того, щоб все відбулося.
багатості НАТО не може вжити. Я вам можу сказати, особисто вчора написав сенатору Макеєву, 2 дні тому писав йому, і я сказав, що він така людина, що він, і ви знаєте, він був у Києві, він виступав перед вами на Майдані, що він буде робити все можливе для того, щоб були реалізації проти цих людей, я не хочу називати їх можновладцями. Це не люди, які просто, які поза законом, поза цивілізацією. Дякую.
Я тут у Брюсселі, щоб звернутися до Європи з конкретними речами. Хочу, щоб кожен з вас, небайдужих активістів, мав можливість скористатися мною як голосом Європи. Пишіть тут, в коментарях. Все, що має бути, донесено до європейської спільноти під час акції солідарності з Україною на площі Люксембург біля Європейського парламенту о 12:00. Без конференції за участі провідних європейських та світових лідерів. Пленарного засідання Європейського комітету з питань економічної та соціальної політики за участі президента комітету Генрі Маусона та президента Європейської комісії Жозе Мануеля Барозу. Телевізійної програми «Рейнслав» в Україні та можна порівняти з програмою «Сталі Рекомендатора», на яку я запрошую на якось сьогодні. Передавайте записку. Шліть Руслані СМР. Весь Майдан знає Руслана телефон. Вона є рупором кожного українця зараз у Брюсселі. Завтра в Брюсселі відбудеться великих глобальних подій, на яких голос кожного українця. Ви маєте таку можливість. Передавайте записки на сцену. Шліть рані СМС. Пишіть коментарів у Фейсбуці на її сторінці. Голос кожного українця зараз на волі. А зараз у нас на зв'язку наші попросити спортування. Он давно уже не работает, просто ручник здесь стоит. Ну да, затягивай. Нет, ну пока с этого работает. Ну, я, пусть хоть какой-то звук идет, чем никто не говорит. Скажіть, ви мене чуєте? Ведучого чути зараз чи ні? Будь ласка.
Ми надсилали наше звернення до президента Португалії. По суті, є відповіді, ми не отримали. Ми отримали такі відповіді про те, що наші заяви нашої освітньої комісії парламенту Португалії з закордонних питань, міжнародних питань, і ну, вони стоять на президентом, тобто та комісія буде засідати і будуть вирішувати, що яку реакцію вони будуть робити. Сьогодні ми якраз готуємо звернення, повторне звернення до парламенту Португалії і до уряду Португалії, власне, відреагувати на закони, які були прийняті 17 числа парламенту Португалії. Як також готуємо, перекладаємо, зараз і готуємо список, люстраційний список українських урядовців і політиків, які ми вважаємо є власне винуваті в тому, що зараз є в Україні. Перед тим ми зверталися до парламенту Португалії загально висловити свою підтримку українцям у всьому світі, українцям, зокрема, найголовніше в Україні. Зараз ми вже маємо визначений список тих осіб, які ми вважаємо, що вони є винуваті в тому, що це є. Крім того, ми постановили, ми створили в Португалії неформальний рух Євромайдан Португалії, так, який вже координує діяльність всіх Євромайданів, всіх міста в Україні, цільово збираємо кошти, пересилаємо різними моментами, звичайно. Я не буду зараз говорити, як ми це робимо, яку суму ми вже переслали з цього причини, але цей процес не завершується, він не зупиняється, він постійно відбувається. І так само, як і будуть відбуватися, продовжуватися наші євромайдани. Найближчим часом ми думаємо провести у четвер у Лісабоні мітинг під посольством України з засудженням дій українського парламенту і української Верховної Ради, зокрема партії регіонів, які приймають такі рішення незаконні, неконституційні. Як також такий самий мітинг пройде в Порту під посольством українським консулом. У неділю сьогодні поступила пропозиція така, і ми в неділю це проведемо. Ми проведемо Євроавто Майдан в Португалії. У трьох найбільших містах Португалії, Фар, Південь Португалії, Лісабонський центр Португалії і Порту. Ми збираємося провести міста найбільшими містами. Власне, Португалія, напевно, це буде і в менших містах, але таких туристичних зонах. Ми думаємо провести ці автомайдани з українською символікою, з лозунгами португальською, англійською мовою, для того, щоб і туристи мали це побачити, які буде, власне, підтримувати Україну і показувати, що зараз є в Україні. Дякуємо вам за слова. Дякуємо більше всього за дуже конкретні дії. Дякуємо за те, що ви об'єдналися. Тримаємося. Дякуємо, слава Україні, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ми з вами! Товариство, вітаємо вас, вітає Майдан, вітаємо весь світ. Хочемо зразу заакцентувати, що зараз ця сцена є, власне, рупором, цю ніч, рупором нашого Майдану на весь світ. І також є, як би, таким рупором для Майдану. Тобто сюди будуть виходити, ми знаємо, коменданти, командири будуть оголошувати дії, які потрібно нагальні, організаційні, які нам потрібно буде всім виконувати. А ми, музиканти, артисти, співаємо разом з вами, разом зі всім світом «Реве та стогне Дніпро широке» на честь 200-ї річниці народження Тараса Григоровича Шевченка.
вивчаємо повстанський репертуар Другої світової війни, армії воїнів УПА, Української повстанської армії. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, як я знаю, з катапульти зробили великі рогатки. А як воно працює, не знаю. Тут прийшла людина з дуже цікавою інформацією, я надаю слово. Юрій Чупан, актор Зимовий творчий в штабі «Лінія Зонд», поет. Інформація следующего характера. Мої ребята, знакомі, які вчора також вийшли, знаходились на вулиці Грушевського, в качестве простых таких вот посторонних наблюдающих за происходящее, как многие наблюдали. Я сейчас говорю, что там был, мы тоже наблюдал. Вот, наблюдали. 12 вечера, это 6 утра. В общем-то, в 6 утра, когда началось утро, они двинули в общежитие, двинули на подругу. В общем, на контрактовой площади. Их догнали ребята. Их догнали ребята в машине. Вышли из машины в штатском, в цивильном. Всех же столько побили, прямо на улице там. Вот, одного побили так, что, в общем, как бы там переключиться, все непроверенные документальные информации из повелительных источников, которые я доверяю. Ребята,
скажем так, то есть их действительно сразу забрали в отделение милиции, не просто отделение милиции, в районный отдел. Да, депутаты оппозиции предоставили им адвоката, 6 человек, ребят. Все студенты 3-й и 4-й курс университета Карпенко-Карлова, театрального университета. Вот. Депутаты предоставили, в общем, сейчас пытаются им, то, что называется, пришить статьи, согласно последним законам, организация массовых беспорядков. По этой статье им светит, как сказали адвокаты, по этой статье, то есть если адвокат сам закона, им светит до 15 лет. Из-за диалога, когда ребята вели диалог с ментами, если можно назвать диалогом, давление, побои, вели в участке, вот, около 12-14 часов, точно не знаю, но, в общем, до вечера, до сегодняшнего вечера, до 4-6 вечера, в общем, не давали, не подпускали скорую помощь. Человек стонал, человек плакал, и все свои телефоны забрали. Когда удалось человеку добраться до телефона и позвонить, был плач, были слезы, были стоны. В общем, скорую помощь не подпускали. Не подпускали скорую помощь. В итоге в 4 часа вечера, это был первый запрос на скорую. Приехала скорая МРТ, то есть там серьезная черепно-мозговая травма у одного человека. А другие сейчас находятся в данный момент. Находятся не просто на пледе. Как бы информация уже шумит, то есть уже об этом знают. Ну, в общем, один из них находится в больнице. В какой больнице? Неизвестно. Эту информацию нам, простым смертным, нам, гражданам Украины, которые хотят поддержать ребят, не говорят. То есть нам не говорят, какой. Неважно. Вопрос почему? Да, наверное, слишком там, то есть все покрыто мраком. Где там больнице? Наконец. В общем, естественно, у него телефона нет. Завтра утром будет... не обладаю юридическим, я культуролог. В общем, суд и пытаться, то есть, пытаться решить криминал, короче, ребята. В общем, я хочу, чтобы эта информация максимально распространилась. Значит, я сейчас озвучу телефоны, озвучу свои номера телефона. 066-010-3565. Я обладаю звуком диалога с человеком, который непосредственно, то есть звуком телефонного диалога, я его интервью брал только что. Человек, который как бы, выступает в этом деле как свидетель, то есть он был рядом, это его, его друзья, его соседи по комнате, и это самое, вот. И, собственно, не знаю, есть у меня его номер, то есть если кто-то слушает из тех, кто имеет доступ к каким-то адекватным журналистским каналам, пожалуйста, звоните, еще раз повторю, 093-920-8031 мой номер, и другой номер 066-010-3565. В общем, ребята, еще раз говорю, ребята абсолютно мирные, в общем, да, сейчас пытаются у них найти слезы, там экспертиза пытается найти слезы каких-то вот таких вот газовых смесей, при помощи которых был совершен поджог. Я тебя говорю, что эти ребята точно не были причастны к этому. Не помню ни его, понятно, я не проверял вдруг там перекинул, гипотетически, так сказать, да? Вот. Но я знаю, что... Ну, это ребята, давайте все, кто сейчас слышит эту информацию, если кто-то слышит, я надеюсь, что слышит. Давайте не будем безразличны, давайте все действовать, распространять информацию, в общем все. Ладно, спасибо.